Доброго здоровечка! На зв'язку Ростислав Романів, тренер та дієтолог з євроліцензією. Сьогодні ми поговоримо про таку бактерію, яка дуже страшно лякає велику кількість людей. Це хелікобактери. Сьогоднішній день я хочу відкрити з того, щоб ми пізнали її з точки зору харчування та нашої адаптації до цієї бактерії. Чому адаптації? Зараз це все поясню. Прохання, це відео не має медичного змісту. Це відео не є засноване на якихось медичних даних, тому що я не є медик. Я є нутриціолог з євроліцензією, який працює по своїх правах. І сьогодні я буду говорити те, що я маю право говорити. Прохання, якщо якась інформація вам не зрозуміла, задавайте в коментарях для того, щоб уточнити. Або звертайтеся до вашого лікаря, який вам допомагає вирішити це питання. Я розгляну тему, як ми можемо працювати з хелікобактері, додатково допомагаючи їй продуктами харчування. Які продукти саме допоможуть вам зменшити тиск цієї бактерії? Саме тиск, тому що больове відчуття, яке виникає, насправді дає клопітку працю всім дієтологам та нутриціологам. Це дуже болюче питання. Чому велика кількість людей від цього страждають? Чому велика кількість людей не знають, що робити? Чому велика кількість людей, навпаки, роблять гірше, приймаючи якісь певні препарати чи саме їжу? Ми сьогодні це розберемо. Ви готові? Погнали! Так ось, саме перше ми розглянемо те, що це таке. Хелікобактери, так? Це така маленька бактерія, яка робить велику шкоду. Вона собі заривається під таку прослоєчку слизової оболонки, яка захищає наш шлунок, так? Вона якби собі там виживає, щоб не контактувати сильно з кислотою. Як правило, ця бактерія є у 70, а по різних статистичних даних 80% планети Земля. Вона передається дуже легко, її дуже легко отримати, але велика кількість людей, слава Богу, ще мають імунну функцію, досить таки потужну, гарну, кислотність шлунку мають досить таки класну, тобто мається на увазі, що кислотність шлунку в діапазоні 1,5-2, десь от 1,5-2, 2,5 максимум, вони собі допомагають з хелікобактері боротися, так? Але велика частина людей, на жаль, вже мають трішки інший наслідок, так? В них є послаблений імунітет, в них виходить на мінус одна з картин, саме pH, піднімається до 3 і вище. Зараз я поясню саме, чому це відбувається. Хоча люди підозрюють, що в них закислений організм, тому що, як правило, в таких людей, коли завищений, наприклад, pH, ось, кислотність, відповідно, не є нормальною, відбувається печія. Дуже часто при прийомі будь-якої їжі, особливо жареної, наприклад, продукції якоїсь, та, або ж тих самих великих концентрат білків, важкого м'яса там, і тому подібного, в них виникає печія. Також після шлакопродуктів, різної їжі, високої переробки. Ну і, звісно, після овочів. І багато людей кажуть, боже, мені треба йти на дієту, а в мене після них печія, що робити? Печія – це якби сигнал того, що з кислотністю вже щось не так. І це треба працювати, не гасити її, як багато людей гасять содою, лимонним соком чи апельсином. Це навпаки підвищує pH в лужну сторону. Вам треба в кислу, тобто ми маємо підтримувати це. І на фоні нутриціології я роблю такі кроки. Спочатку я виявляю клієнта проблему. Коли він приходить до мене, ми з ним проводимо опитування. Якщо в нього не спостерігалось симптомів, які би мали мені сказати, що в нього є ця проблема, а, як правило, більшість людей навіть не можуть цього догадуватись, тому що кислотність постійно в них завищена, хелікобактері собі там проживає, як кажуть іспанці, транкілю, спокійно, вона нікого не рухає, вона нічого не робить, висока кислотність не піднімається, подразник стінок шлунку немає. Відповідно, ви собі живете сміло. Максимально, що ви можете відчувати, деколи печію високу, так? З тими людьми я проводжу таке завантаження. Я роблю їм своєрідне завантаження овочами з високою клітковиною, висококаліберною їх називаю. Це, наприклад, роду крестоцвітних. Брокколі, капуста, білокачанна, червона, немає значення. Вони хоча й допомагають боротися з хелікобактерією, так? Але тут нам потрібно трішки її витягнути. То я завищую дозування для того, щоб людина завантажила шлунок і подивитися, як шлунок працює з тим. Для цього в мене ще є також підтримка, тобто, якщо я працюю з людиною, вивожу її на цей рівень, вона впродовж там 2-3 днів відчуває все комфортно, тоді в подальшому я просто для того, щоб точно вже, коли ми будемо рухатись по стратегії, ми йшли прямо, одна чайна, дві чайні ложечки оцту яблучного, бажано не пастеризованого, додають воду і п'ють через трубочку, 200-300 мл води, перед споживанням їжі, для того, щоб кислотність була збалансована, тобто для того, щоб було подразнення, для того, щоб гастрин виділився, для того, щоб ми відчули підняття шлункового соку. Звучить, блін, важко, і з одного боку звучить просто, так? Тому що
долучити, дати оцту і все нормально. Я зверну вашу увагу, не можна робити це тоді, коли ви відчуваєте больові відчуття після прийому їжі. Так? Є виразки, є гастрити, є язви. Все йде від того, що, наприклад, коли больове відчуття виникає там, через годину, виникає зразу. Так? Сильне подразнення стінок шлунку, так, може виникати зразу больове відчуття. Коли там півтора години проходить, приблизно дві години, значить вже є якесь певне виразкове таке появлення в організмі, скажімо так. А коли виникає довше, чи через півтора години, коли вже падає 12-палу кишку, коли є там якась виразка, подразнення, значить інша стратегія, так? Спочатку проконсультуйтесь з лікарем, якщо ви не знаєте, не відчуваєте, що ви впевнені, як ви дієте, добре? Ось, і ми починаємо з людьми працювати. Якщо вони відчувають, що в них починається больове відчуття, ми припиняємо споживати оцет яблучний повністю, ми припиняємо споживати велику кількість завантаження, тобто було виявлено, проблема є. Особливо це жінок і людей, які мають гіпофункцію щитовидної залози або мають високу стадію ожиріння. Це нормально, тому що шлунок має високу pH, все звикається, тобто перетравлювати велику кількість їжі не потрібно, кислотність для розпаду білків на амінокислоти так вже й не сильно потрібна, тому що в більшості випадків їжа швидко перетравлюється, та ми їмо перероблену їжу. В тому самому вигляді, та, коли ми її споживаємо, батончики якісь тому подібне, ми легко це можемо засвоїти. Ну і відповідно для цього не потрібно мати дуже сильну фантазію, кислотність там може бути вища. В таких умовах ідеально споживає бактерія, їжа, ви, тобто ви в синергії з нею. Але ви прийняли рішення худнути, і вам потрібно зробити так, щоб ваше завантаження клітковиною було збільшене. Відповідно, для того, щоб клітина потрапляла в ваш організм, а це ви розумієте, що може також йти транзитом, тому що ми також починаємо піклуватися про мікробіоту, яка проживає в нашому організмі, тобто плівка, біоплівка, все називається в кишківнику. Ми її забезпечуємо також, процеси там, які проходять, створюються ферменти, імунні клітини підсилюються. Слава Богу, якщо у вас все збереглося в товстій кишці, так? Бо більшість людей якраз з фазою ожиріння, коли вони кормлять себе переробленими продуктами, мають велику кількість газоутворень. Тому що вони споживають продукти, які швидко засвоюються. Тобто вони навіть не доходять до кишківника, до стої кишки. І бактерії мігрують. І це нормально. Це нормальне явище. Давайте ще раз ми з вами зробимо акцент. Якщо у вас є хелікобактерії, ви хочете починати діяти, спочатку подивіться, якщо у вас є печія, і ви потім, наприклад, споживаєте, переходите на корисне харчування, прораховуєте по глікемічному інсулінному індексу самостійно до 60, продукти харчування, забезпечуєте дозу їжі кілограм-півтора, зауважте, кілограм-півтора, залежно жінка ви, чоловік, вагітна, невагітна, дитина, підліток, немає значення, ви маєте знати всі пропорції. Тобто для вас це важливо. Я зараз не буду це говорити, відео розтягнеться на дуже велику кількість часу. Із тих кілограма півтора ви отримаєте чистої клітковини 100 грам приблизно. Зараз вчені всього світу, вчені, які культурно зараз хочуть нас свідомо вивести на новий рівень, тобто розуміння, харчування, говорять постійно нам про це. 100 грам клітковини ви отримаєте. І ви поступово будете йти на стабілізацію. Але якщо у вас хелікобактерії, вона цього не дасть зробити, тому що ви будете знижувати саме шлункову кислоту, pH буде падати, тобто 1,5 може бути, так? І це буде подразнювати стінки шлунку, де працювала ця хелікобактерія. І коли ви будете якраз це робити, у вас будуть больові відчуття. Багато лікарів можуть говорити, що це є сплетіння, яке в нас тут знаходиться нервове, і це може бути на фоні стресу, так? Але якщо у вас є печія до цього, значить ви маєте свідомо розуміти, що є можливість, ймовірність того, що це справді хелікобактерія, ви її повністю не виведете, я вас розчарую. З одного боку, вона може бути і мені, я не знаю, цього не перевіряв, робиться спеціальний тест, ви можете перевірити це з лікарем. Якщо ви виявили хелікобактерії, допомагайте їй таким чином. Спробуйте ферментовані овочі, тобто ту ж саму квашену капусту, мариновані огірки, якщо це можна робити з мінімальною кількістю солі. Тобто трішки поступово давайте ферментативну сторону. Потім готуйте овочі, які ви споживаєте. Робіть потрошки клітковину, тому що клітковина втрачає свою сутність, тобто вона стає більш м'якшою, коли ви її готуєте. На першому етапі нічого страшного, неділя-дві потерпете. Коли ви відчуєте, що вже стабілізуєтесь більш-менш, по глікемічному індексу ви рахуєте, знову ж таки, варену їжу, варену. Якщо зварите моркву і зварите капусту, глікемічний індекс капусти і моркви буде сильно відрізнятися. Тому, будь ласка, будьте обережні до овочів, які ви готуєте. Підтушити трішки в воді, та, на сковорідці, трішки, так, щоб вони ще були тверді, можна. І ви таким чином себе будете забезпечувати, ви будете стабілізовані, ви будете працювати таким
легким реабілітаційним способом. Потім вже зможете трішки відновлювати, як я роблю з клієнтами-учасниками мого клубу сексуальних тіл, відновлюю з ними стабілізацію через тиждень-два. Ми не очікуємо на результат схуднення. Можливо, вони очікують, я ні. Я їм завжди кажу, це не буде схуднення. Клітковина розрублена, засвоєння продуктів перешкоди шлунковій. Тракт, він не буде сприймати це все. Ми будемо балансувати в тій вазі, яка була. Вони деколи ображаються, але кажу, ми маємо допомогти організму, тому що він же достатньо зломаний для того, щоб ми вийшли на цей рівень. Розумієте, про що я кажу? Це дуже важливо. Кожного дня ми маємо це розуміти. Добре? Я хочу вам пояснити, що хелікобактери – це те, що ви можете підсилювати, а можете і стратегічно обійти, допомогти собі. Тому що коли вже ви станете більш сильніші, коли ви схуднете, коли ви наберете сили, хелікобактері буде відступати назад, тому що імунітет ваш стане сильніший, захисні функції вашого шлунку піднімляться, плюс ви знаєте стратегію з оцтом яблучним непастеризованим в подальшому для підтримки кислотності перед їжею. Тільки, будь ласка, зловживання – це вже в межах вашої відповідальності, скажу так, добре? Завжди адекватно мисліть. Я ось приблизно розповів, як це робити, як діяти. Сподіваюсь, ви це впровадите в життя і сподіваюся, що хелікобактері вам більше не буде перешкоджати. Дякую, що ви завітали на мій YouTube-канал, дякую, що ви подивилися оце відео в будь-якій соцмережі. Якщо ви вважаєте його цінним, ви знаєте людей, які би хотіли цю інформацію отримати, вона безкоштовна. Поділіться з нею, вам буде плюс до карми, а ці люди, вони ще й вам подякують потім щиро, тому що, можливо, ви саме їх виведете на якийсь новий шлях в їхньому житті. Ви будете імпульсом, тригером для них. Слава Богу, що ви подивилися це відео. Дякую вам. З вами був Ростислав Романів, тренер та дієтолог з євроліцензією. Воу-воу, не поспішайте. Ще б трішки забув подарувати вам подарунок. Обов'язково в коментарях переходьте на сайт, в якому я розповідаю три великих стратегії для того, щоб змінити ваше тіло самостійно. В першому буде пункті чек-лист, в другому пункті це буде доступ до закритого вебінару, який пояснить чек-лист максимально детально. І третій це буде 15-й відеоурок закритого курсу, який розказує всю загальну інформацію про цей курс, як зробити своє тіло мрії самостійно. Підписуйтесь, заходьте, отримайте доступ зараз, це безкоштовно.